Добрий вечір, це тема дня. На сайті Миколаївської міськради опубліковано перелік малих архітектурних форм, які встановлені незаконно і підлягають демонтажу. Яким вимогам повинні відповідати миколаївські МАФи? Як впорядкувати процес встановлення МАФів? Про це все розповість наш сьогоднішній гість в студії. Директор департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Миколаївської міської ради Андрій Єрмолаєв. Андрію, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76 92 33. Андрій, будь ласка, давайте одразу уточнимо. Малі архітектурні форми, що це? І, відповідно, які споруди чи об'єкти належать до сфери відповідальності вашого департаменту? Малі архітектурні форми або временні сооружения – це такі легкі, сооружения з легкою конструкцією, площадью до 30 квадратних метрів, які там встановлені без фундамента, і які легко передвинуть, перенести в інше місце або вбрати. Які споруди чи об'єкти належать до сфери відповідальності вашого департаменту? Саме ці конструкції і належать, так? І ми і займаємося, так. Скільки таких споруд на даний час зафіксовано у Миколаєві? Ну, як би, кілька тисяч точно є. А якщо сказати, їх багато чи замало в місті для такого міста, як Миколаїв? Ну, по моєму мненню, многовато. Після перевірки на законність встановлених на території міста МАФів, скільки з них незаконних? Ну, точного кількості зараз не скажу, але сотні. Десь сотні МАФів. Вже просрочені розрішення, встановлені самовольно. Где-то что-то убирают, что-то устанавливают опять, то есть это процесс постоянный. А повертаючись до попереднього питання, на вашу думку, чому для такого міста, як Миколаїв, набагато більше, ніж потрібно таких малих архітектурних форм? Так історично сложилось, коли у нас закрылись кораблестроительные заводы, это был шанс людям получить хоть какие-то деньги, но потихонечку там экономика развивалась, и уже изначально ставили, вы же понимаете, такие реально там железные ящики, будки, не хотелось их так называть. Но потихонечку там все идет вперед, и эти конструкции, они уже и по внешнему виду, и морально устарели, и в принципе все больше открывается магазинов. Ну, я считаю, что в них отпадает необходимость в таком большом количестве. І, на вашу думку, чи зіпсують вони зовнішній вигляд міста? Звісно, коли вони старі, грязні, обрисовані, списані, дуже часто за ними не слідять, якоїсь там непонятної реклами, звісно, вони портять зовнішній вид. Якщо порівняти з минулим роком, кількість незаконних МАФів у Миколаєві зросла чи зменшилась? Я сподіваюся, що зменшилась, тому що і наш департамент, і районні адміністрації постійно ведуть демонтаж незаконно встановлених малих архітектурних форм, або там тимчасових споруд. Тобто кількість їх, можна так сказати, що кількість незаконно встановлених малих архітектурних форм постійно зменшується? Можна. Від початку 2019 року розпочався активний демонтаж незаконних малих архітектурних форм. Про це у відеоматеріалі наших колег зі служби новин. Раніше це був продуктовий магазин. Тепер його зносять. Власника споруди ані співробітників в цей час на місці не було. За законом власник мав 10 днів, щоб знести споруду самостійно. В контакт-центрі з'явилася інформація відносно цього об'єкту. Нами була ця інформація оперативно опрацьована і подали відповідні документи на комісію, котра приймає рішення відносно законності або незаконності тих чи інших споруд. І за підсумками комісія прийняла рішення про демонтаж цієї споруди. Ось, власне, ми приїхали демонтувати.
Те, що досліджувалось нами, ну, в конкретному випадку, ми розглядаємо тільки цей об'єкт. Щодо інших, я поки що сказати нічого не можу. Інформації, на жаль, дуже небагато. Лише я можу повідомити те, що нам надійшло по лінії 102 сигнал про те, що нібито потрібна допомога поліції для того, щоб забезпечити охорону громадського порядку. Прибули на місце, вже знаходилися працівники горисполкому. Повідомили, що дана споруда знаходиться тут незаконно. Ніяких порушень громадського порядку не було. Думки місцевих жителів розділились. Є ті, хто проти знесення торгової точки, і ті, хто підтримує. Ми за, тому що ми рядочком живемо. Нам удобно. Щоб не їздити на базари нікуди. Да, ми старі поэтому люди. Да, ми поэтому тут скупляємося більше нікуди. Да. І щоб було дешевле. Да, щоб дешевле було. Зато ми пенсіонери, нам подешевле. Проти, тому що якийсь безлад проходить, місце займає, раптом комусь проїхати потрібно, а не виходить. І пройти так само. Коли стоїть черга до кіоску, вже не пройдеш. Співробітники управління протидії корупції говорять, якщо встигнуть, демонтують ще кілька незаконних споруд в Миколаєві. Адресу не говорять. Це «Тема дня». Ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76-92-33. Андрій Єрмолаєв у нас в студії. Андрій, скажіть, будь ласка, демонтаж незаконних МАФів продовжився і навесні, і влітку. У боротьбі з так званими будками, яким районам міста приділяєте ви особливу увагу? Ми стараємося в першу чергу уділяти, звісно, це центр міста. Тобто, хоча б його центр міста, ми движемося як районам. Кроме, вот, допустим, из такого недавнего, был рынок «Минутка», такой широко известный. Там вот реально, он там с 90-х годов существует, там стояли реально какие-то металлические, ну, как бы, ну, реально будки. То есть их даже киосками назвать не могу, какие-то такие контейнеры. Вот. После того, как мы поубирали все эти контейнеры, департамент ЖКХ разработал проект, сделал там плитку, поставил ограждение. Там сейчас, ну вот, я бы сказал, что этот уголок преобразился. То есть там сейчас как бы красиво, ничто не мешает пройти пешеходам и так далее. Вот. Точно так же, ну еще в прошлом году мы почистили перекресток улицы Декабристов, Потемкинская. Точно так же там было много временных сооружений, которые стояли без разрешения. То есть мы их всех поубирали. Вот. Поэтому вот так вот потихонечку, начиная с центра города, по краям, и будем наводить красоту. А під час демонтажу, чи не було вибірковості? Не було так, що знесли і законні малі архітектурні форми в інтересах інших бізнесменів-конкурентах? Ні, я считаю, потому что, ну, допустим, рынок «Минутка» мы убрали всех. Ну, то есть там сейчас нет никакого... Полностью, взагалі. Да, каких выборковостей может идти? Тобто рынок «Минутка», він прекратил существование, да. Назавжди чи ні? Як ви вважаєте? Я надеюсь, что назавжди, потому что, скажем так, ну, надеюсь, что местные жители уже не дадут этому возродиться. Они уже привыкли, как у них стало. Ну, він там був розташований багато років. Багато, ну, там же ж нельзя было пройти с одной стороны, со второй стороны там как-то люди пробирались какими-то тайными тропами. Стало гораздо красивее, положили плитку. Ну, вернуть на это место рынок – это кошмар. Я надеюсь, как-то уже все-таки останется там красиво. Вот. Поэтому не было, ну, как бы нет никакой избирательности. Причем, ну, наш департамент не выбирает сам, кого сносить. Есть специальная комиссия по демонтажу. Составляется акт на демонтаж. Там около 10 подписей. Поэтому это как раз и сделано для того, чтобы исключить избирательность. Чтобы... А депутатская комиссия? Нет, не депутатская. А кто входит до склада всей комиссии? Представители районной администрации, управления торговли. Вот, депутаты входят, вот, ну, такая вот, вот. И, соответственно, ну, при такой большой комиссии, ну, как бы, для этого сделано, чтобы исключить избирательность в этом процессе. А сколько разів збирається такая комиссия, ну, и раз, выезжает раз на неделю, місця? Раз в неделю, каждый район, то есть, как бы, чтобы не мотаться по всему городу, они выбирают, ну, где-то раз в неделю, раз в две недели они обследуют какой-то район,
нашого міста. Ну, там центральний, заводський, гульський. І ще, будь ласка, прокоментуйте ситуацію, яка склалась по вулиці Будівельників. Встановлення прибудови відбувається законно? Там відбувається встановлення. І який закон регламентує містобудівну діяльність громадян? Смотрите, по вулиці Строителя, я вважаю, що це пристройка абсолютно незаконна. Как бы все дело в том, что по закону надо вначале выделить землю, подать, ну, разработать проект, подать в ГАЗ декларацию, зарегистрировать декларацию на начало работ или поведомление, ну, все построить, потом это все получить декларацию о вводе в эксплуатацию. Соответственно, этого ничего, то есть ни один путь, как бы ни один шаг из этого пути сделан не был, то есть там просто приехали люди и начали строить. Без вообще, даже без выделения земли, да, то есть на городской земле, как бы мы обратились в наш городской ГАСК, они два раза выезжали на проверку, давали предписание, чтобы остановили работы, чтобы привели все в исходный вид, причем как бы стройка там... Скажем так, первый раз это началось прошлой весной, и как бы выехали оперативно, отреагировали и вот эти убрали, там они начали только, залили площадку, вот эти вот конструкции металлические убрали. И второй раз она там возобновилась летом, и, скажем так, уже они поставили и окна там, и все. То есть, насколько я знаю, на данный момент ГАЗ готовит иск в суд. То есть будем добиваться в судебном порядке, так как это не временное сооружение, будем добиваться в судебном порядке сноса. А який закон регламентує містобудівну діяльність громадян? Есть закон про архітектурно-містобудівну діяльність, так он и называется, и там вот эти все вопросы, как людям начать строительство, с чего начинать, регламентированы. Зараз нас почують глядачі, що можна так чи не можна просто так приїхати, сподобалось місце якесь і там розпочинати будівництво. Взагалі, звісно, не можна, але дуже часто, якщо не можна, але дуже хочеться, тобто люди все-таки так поступають. Тобто ви стикаєтесь з такими випадками? Так, ми сталкуємося з такими випадками. И какие-то пристройки сооружают, и какие-то ночью будки ставят незаконно, и потом как бы это все, ну да, там, допустим, какую-то будку незаконную можно там за одну ночь привезти, поставить, а потом там ее убирать уже требуется. Все-таки мы идем законным путем, надо создать комиссию по демонтажу, надо все это рассмотреть, и потом уже только идет демонтаж. А є випадки звернення власників демонтованих МАФів до суду? Есть. И мы обращаемся, и власники обращаются. Как бы многие считают, что если там она там стояла последние 10 лет, то почему-то там она должна стоять и дальше. Ну, как бы это не обязательно. Был какой-то договор там на 5, на 10 лет. Договор закончился, если городская власть считает, что ну, не нужна больше в этом месте ну, киоск, то есть он просто не продлевает договор аренды. И, соответственно, после этого собственник должен убрать конструкцию. Некоторые с этим не соглашаются и, в принципе, отстаивают свое право в суде. А вот, например, на том месте, где был рынок «Минутка», звертались власники? Нет, там не обращались. Понимаете? Вони погодились з таким рішенням. Ну, как бы, щоб обратиться в суд, вот есть как бы конструкции, которые вот просто не продлеваются, но у них были хоть когда-то документы на установку. Насколько я понимаю, на рынке «Минутка» изначально, ну, вот, как бы, вот никаких документов не было, ни с чем в суд обращаться. Там никогда не выдавались разрешения. Ну, что там видно, что поставлено самовольно и к трамвайной линии близко, и к дорогам. То есть, ну, официально там на то место невозможно получить разрешение. Там просто спонтанно виник ринок, і існував багато років. І на якісь там, наверное, в 90-ті просто закривали очі, людям треба було десь працювати, хто кому-то там удобно було покупати, але как бы, треба ж приводити все в порядок постепенно. А не було у вашій практиці такого, що після демонтажу незаконної споруди на її місці з'являлась нова і також незаконна? Тобто вчора ви демонтували будку, а вранці йдете собі на роботу, дивитеся, а там знову будка. Бувало, звісно. Ну, прямо так, що прямо на наступне утро – ні. А взагалі, звісно, бувало. Там какую-нибудь уберемо кіоск. Не знаю, там якісь очередні недобросовісні підприємці почему-то думають, що то для них освободили місце. Буває, приїжджають. Точно так же подаємо на демонтаж, убираємо.
Тобто ви демонтували, наприклад, одну будку, а інші підприємці вирішили, що це добре і гарне місце, і тут можна розташувати саме свій кіоск. Звісно, без документів. Бувало таке. А чи не зафіксовано таких випадків, коли підприємці спочатку розміщують тимчасові споруди на території міста, а потім незаконно оформлюють право власності як на нерухоме майно? І скільки таких випадків ви зафіксували? Ми до цього питання повернемося, адже у нас є дзвінок. Давайте послухаємо. Алло, ви в ефірі. Добрий вечір. Алло? Алло? Да, я слухаю. І ми вас чуємо. Будь ласка, ваше питання до нашого гостя. Я сильно хотіла узнати бульвар Макарова. Там очистили від кіосків палатку. Це ж зона відпочинку. Должны там скамеечки, беседки, но не палатки, вот это такое, как в Одессе на рынке. Угу. Можно узнать? Ваше питання, чи знищили там палатки? Да, девонька, да. Будь ласка, Андрію. Я как в последнее время не припомню палаток на бульварі Адмірала Макарова, на набережной, на нашей. Їх не було ще влітку, наскільки я пам'ятаю. І нету, їх уже нет несколько лет. То есть там есть на верхнем БАМе одно стационарное кафе, оно уже там десятилетия стоит, а внизу вообще нет палаток, то есть не совсем понимаю, про что разговор. Это бульвар. Угу. Тобто на бульварі вже немає незаконно встановлених малих архітектурних форм. Почувати спокійно. Спасибі вам за дзвінок. Повертаюсь до свого питання. Давайте я ще раз його вам зачитаю. Чи не зафіксовано таких випадків, коли підприємці спочатку розміщують тимчасові споруди на території міста, а потім незаконно оформлюють право власності, як на нерухоме майно? І скільки таких випадків ви зафіксували? Зафіксували таких случаїв десь около десятка. Звісно, буває. Тобто ви зустрічаєтесь з такими випадками? Да. Особенно это достатньо розповсюджено було там у 2008, там 2009 год, часто по рішенню суда как-то удавалося получить на кіоск право собственности. Соответственно, он из малой архитектурной формы по закону переходит в понятие недвижимости. Соответственно, просто так рано его приехать уже снести нельзя, то есть только через обращение в суд. И, насколько я знаю, у нас у юрдепартамента сейчас порядка 10 дел в суде как раз по таким случаям. А органам міської влади доводилось позиватися проти власників незаконно встановлених? Да, 10 случаев сейчас где-то в суде, то есть собираем материалы и подаем иски в суд. Просто, щоб демонтувати такий кіоск, вначале в судовому порядку відмінити право собственності. Це обов'язково спочатку до суду, так? Вначале треба відмінити право собственності, звісно. А як отримано незаконно, а потім вже демонтаж. А право власності може лише це суд, в компетенції суду? Тільки суд. Ми звернулись до голови експертно-громадської ради виконкому Миколаївської міськради Артема Ващіленка щодо проблеми незаконних МАФів у нашому місті з позиції підприємницької спільноти Миколаєва. І ось його коментар. Тому інструмент надати швидку можливість з малими інвестиційними коштами створити нові робочі місця, нові об'єкти торгівлі та сфери послуг. За цей час, за 20 років, бізнес, який бажав розвиватися, він вже розвинувся. І, на мій погляд, цей формат надання послуг та продажу товарів має відходити. Фактично, сьогодні ми маємо дві конкуруючі між собою напрямки розвитку такого бізнесу. Це стаціонарні об'єкти, тобто це об'єкти нерухомості, в які вкладаються великі кошти, реставруються, підтримується зовнішній вигляд, здійснюється благоустрій території і розміщені часто в безпосередній близькості перед фасадами, на тротуарах, на основних пішохідних шляхах, розміщені оці кіоски, тобто об'єкти торгівлі та надання послуг цього малого формату. Це має відходити. Бізнес вже розвинутий настільки, що для входу вже є доступні кошти і є достатня пропозиція на ринку комерційної нерухомості.
Тобто фактично сьогодні, продовжуючи роздавати дозволи на встановлення кіосків, міська влада руйнує бізнес в сфері комерційної нерухомості та зменшує якість надання послуг. Тобто ці об'єкти сьогодні не є доцільними для такого масового розміщення. Так, в деяких районах міста, де є там місця для розміщення формату магазин біля дому, так, це ще може бути. Але ж коли це на центральних вулицях, коли це на перехрестях, в містах зупинок транспорту з'являються ці нові об'єкти, подивіться на вулицю Радянську, яка пішохідна частина заставлена цими кіосками. Це все має піти. Це було актуально 20-15 років тому. Сьогодні бізнес має розвиватися цивілізовано та має можливість інвестувати в нормальну якісну нерухомість, де будуть надаватися якісні послуги. Це тема дня. Ми працюємо в прямому ефірі. Андрій, будь ласка, чи погоджуєтесь ви з думкою Артема Вищеленка? Повністю согласен. І, опять же, якщо взяти там примір тих же європейських стран, ну, такий формат уходить в прошло. Там нету такого кількості кіосків. Максимум, да, і асортимент. У нас же там продається все. Колготки, носки, чулки, м'ясо, куриця. Супермаркет. Все, що угодно. Да. Хоча во всіх странах, ну, це сувеніри, кофе, мороженое. Все. Вот это вот и как бы этим надо ограничиться. Все остальные товары, тем более там пищевые продукты, мясные продукты, молочные продукты, должны уйти, ну, в магазины. А овощи, фрукты? Овощи, фрукты, возможно, какие-то есть такие вот овощные базары, ну, которые там в каких-то выделенных местах. И которые, как бы, хозяева следят за санитарной обстановкой, вывозят мусор, потому что иногда вот, вот эти у нас осенью овощные базары, там где арбузы, там дыни, превращаются в какой-то там, с одной стороны удобно, с другой стороны какой-то рассадник антисанитарии. Вот. И, конечно же, надо идти в магазины, там тепло, там, скажем так, простор, но там есть примерочный, да, то есть, ну, никто вещи не продает в киосках. Коментуючи проблему незаконних МАФів, 12 грудня 2017 року, тобто майже два роки тому, ви говорили, цитуємо за матеріалами сайту Миколаївської міської ради. Велика проблема для Миколаєва – це те, що власники багатьох об'єктів, розміщених в місті, при поданні документів на продовження терміну дії договору про встановлення особистого строкового сервітуту для обслуговування пересувної тимчасової споруди, не отримують ні дозвілу, ні відмови. Важливий крок до вирішення цієї проблеми – створення комплексної схеми розміщення тимчасових споруд у місті Миколаєва. Миколаєві, над якою працює управління архітектури та містобудування міської ради. Це не завжди зніме питання, чи законно встановлений МАФ. Кінець цитати. Будь ласка, чи створена така комплексна програма? Смотрите, часть, то есть центральні райони города, така схема уже разработана, и фактически, как бы, когда мы глянем на эту схему, получается, что, ну, в центральной части города почти нигде нельзя ставить эти временные сооружения. Поэтому в теперешний час, ну, разрешение на новые временные сооружения городская власть почти не выдает. Там, наверное, есть какие-то исключительные... Это в центральной части места? Ну, стараются нигде, но в центральной части точно. Ну, как бы, там бывают какие-то исключения, ну, на... касса для причалов, ну, вот такая небольшая, на летнее время ставят. Ну, вот такое, чтобы вот именно под торговлю почти не выдается сейчас. А в инших районах места? Не знаю, ну, намного меньше. Сейчас вот если общее даже взять по городу, ну, фактически новых, то есть их настолько, куда выдавать новые, то есть старые надо убирать. Спораться со старыми, да, так? Да, настолько много, что на новые почти не выдается. И требовать сейчас, вот недавно исполком принял новый архетип, более-менее симпатичный, красивый. И сейчас всех, кто, ну, собственники, приходят на продление, обязательно в условиях продления пишется, ну, привести к утвержденному архетипу. По крайней мере, если там понятно, что в один миг эти временные сооружения не исчезнут, то, по крайней мере, они хоть
станут немножко симпатичными. А у нас в Миколаеве есть певный архетип? Да, утвержденный есть. Вот он недавно был утвержден. И уже при продлении он уже прописывается. Я так понимаю, что вот, ну, в ближайшее время должны, ну, первые собственники, которым там выдали уже, подписали договоры на продление, должны изменять уже, начать архетипы. И вот эти вот такие какие-то страшненькие киоски отойдут. Может, не так оно будет уродовать город. Для того, щоб все було законно, яку процедуру треба пройти бажаючому встановити МАФ? Ну, опять же, да, вот я это же только сказал. Нагадаем, глядачам. Фактически, да, ну, сейчас новые разрешения не выдаются, но если, как бы, люди считают, что у них исключительный случай, надо идти в ЦНАП, писать заявление, его проверяет, ну, как бы, указать, да, там, в принципе, в ЦНАПе подскажут, какое заявление написать, взять там простейшую карту, указать точку, где хотелось бы поставить это временное сооружение, архитектура проверит, возможно ли там установка по нормам, ну, и дальше потом будут. ЦНАП уточнюємо, що це ЦНАП, центр надання адміністративних послуг. Саме туди треба звертатись спочатку, да. Так? Так. Там вже все об'яснять. Розкажуть, покажуть. Да, но лучше не обращаться. Ну що ж, Андрію, спасибі, що ви сьогодні були у нас в студії. Це був Андрій Єрмолаєв. А якою буде наступна тема, підкаже наступний день. На все добре.